What is happiness for you? Багато угоду у Вільнюсі. Там акції на підтримку злиття із ЄС прокотилися ще на початку місяця. Ще більше певно виглядають єврокомісари. Вони кажуть, що рішення України аж ніяк не вплине на їхні плани щодо Молдови. Крім того, у майбутньому можна буде говорити і про безвізовий режим. Адже поки ця країна повністю виконує усі вимоги, що до неї висуває ЄС. Приміром, Штефан Фіола на днях заявив, що прекрасно співпрацює із Кишиневом, зокрема у питанні лібералізації візового режиму. Фіола зазначив, що для Молдови украй важливо порахувати угоду про асоціацію, включно із угодою про вільну торгівлю із ЄС, на Вільнюському саміті, аби підписати цей документ наступного року до закінчення мандата нинішнього складу Європарламенту та Єврокомісії. Після Вільнюса ми визначимо 3-4 реформи, які повинні бути впроваджені у Молдові до підписання угоди про асоціацію. Саме підписання може відбутися в другій половині вересня 2014 року. Ці реформи дадуть змогу ефективно здійснити інтеграцію країни до ЄС. Про готовність парафувати угоди про асоціацію з Молдовою і Грузією кажуть і у Литві, яка цьогоріч головою в ЄС. Про це особисто заявила президент країни Даля Грибаускайте. Хочу сказати, що ми дуже раді прогресу, якого ці країни досягли за останні 4 роки. Я маю на увазі, що ми готові підписати найважливіші угоди з Грузією, Молдовою на саміті у Вільнюсі. Тож, Грузія і Молдова активно готуються до Вільнюського саміту Східного партнерства. Цей проект, нагадаю, передбачає економічне та політичне зближення із ЄС шести держав на пострадянському просторі, а саме Азербайджану, Грузії, Вірменії, Молдови, Білорусі та України. І цей проект також, додам, був запропонований Польщею та Швецією ще у 2009 році. Колеги, вам слово. Дякуємо, Марія. Це була Марія Клюк, яка розповіла, як Грузія і Молдова готуються до Вільнюського саміту. Звичайна провокація чи навмисна брехня. Російські ЗМІ ледь не першою новиною сьогодні називали український Євромайдан пропаченою акцією, а українців – провокатором. Інформаційна атака Москви просто таки захопила медіапростір. Так, московський комсомолець у статті «ЄС наносить ответний удар» про вчорашню заяву Барозу Іван Ромпея напряму називає підписання угоди про асоціацію, цитую, «геополітичну битву в Брюсселі з Москвою». Гостріше від газетярів коментували українську ситуацію телевізійники. Російський Перший канал взагалі поховав і навіть уже відспівав підписання угоди у Вільнюсі. В разных городах массовые акции сторонников и противников евроинтеграции. Приближается дата саммита в Вильнюсе, где должны были подписать, но, как сейчас уже понятно, не подпишут соответствующее соглашение. Сюжет під гучною назвою «Євромайдан 2013. Технологія європровокації» нібито і викриває ці самі провокації. Мовляв, серед демонстрантів більшість футбольні фанати – молодики у спортивному одязі, які отримують за це гроші. До того ж, провокаціям їх нібито навчали самі Сполучені Штати.